зараз у нас 360 хворих і 440 працівників. Останній раз у 2009 році нам виділялися кошти на ремонт покрівлі. Стіни старі, покрівля руйнується, місцями грибок з'являється. От, власними силами, силами своїх працівників ми стараємося підтримувати в належному вигляді. Косметичні ремонти проводимо, побілка, там, фарбування. Саме найкращий варіант був би побудувати нове приміщення і перевезти туди працівників і хворих. А за чий кошт має відбуватися ремонт в цій будівлі? Бо з одного боку це приміщення для лікарні, а з іншого боку це от пам'ятка національного значення, якою має опікуватися держава. Ви бачите, в даному випадку, ми, коли проводиться ремонт даху, це йдеться використовування виключно як медичної установи і не як пам'ятка. То як їм от домагатися державних коштів на ці ремонти, на ці заходи? В медицині. Поки не буде воля відселення з приміщення палацового комплексу лікарні, то вирішити питання реставрації, збереження приміщення фактично неможливо. Якщо брати чисто медичні аспекти, хворих терапії немає туди, плюс значна кількість працюючих людей. Це теж буде як один з факторів, який може перешкоджати вирішення цього питання. Я щось не бачу, що поки що у нас не серйозно відновлюють пам'ятки культури за державний кошт. Не факт, що звідти, як забереться лікувальний заклад, щось буде. На ремонт приміщення виділяються кошти? Виділяються. Хто має робити ремонт цього приміщення? Все, що стосується, якщо це конструктив чи зовнішні елементи, є спеціальні ліцензовані організації. Ми, зокрема, 2 роки тому, 4 робили дах. Це були проєктанти зі Львова, відповідний проєкт і відповідні будівельні організації, які мають на то ліцензію. А з ким узгоджувався цей проєкт? Чи узгоджувався він з управлінням культури? Ну там проєкт, власне кажучи, там не так багато робіт робилося, які підполягають. Звичайно, всі процедури, які необхідні, вони дотримуються.